Щодо другого покоління прав людини, то це економічні, соціальні, культурні права. Наприклад, право на працю і всі пов'язані з ним гарантії, право на відпочинок, право на пенсійне забезпечення, право на соціальне страхування, коли стався нещасний випадок на виробництві, право на достатній рівень життя, право на користування культурною спадщиною. Виникнення другого покоління, а це початок ХХ століття, пов'язане з феноменом надзвичайно великої соціальної нерівності, що мало місце в буржуазних суспільствах періоду так званого дикого капіталізму. Романи Чарльза Дікенса або Еміля Золя, або оповідання Джека Лондона показують або фіксують, як ця соціальна напруга постійно зростає протягом 19 століття, тому що більшість людей працює в жахливих умовах. Немає можливості отримати будь-яку освіту, не те, що якісну освіту. Немає доступу до медицини. І живе, в принципі, жалюгідним життям, без жодної надії. Є відома фотографія початку ХХ століття. На ній зображені діти англійських аристократів, які одягнуті в надзвичайно дорогий і навіть за сьогоднішніми мірками помпезний одяг. І біля них вони стоять, чогось чекають, а біля них стоять діти бідних людей в майже лахмітті, які спостерігаються цими молодими аристократами, як за людьми просто з іншого життя. Ця соціальна напруга, про яку я казав, в Російській імперії, вона призводить до вибуху, до революції, що має наслідком на формальному рівні нібито побудови суспільства загальної рівності і просування до комунізму, а насправді обертається феноменом радянської тоталітарної державності. Західні суспільства, зокрема через те, що вони бачили цей революційний досвід Російської імперії і бачили, до чого він може призвести, пішли іншим шляхом. Вони спробували зменшити цю соціальну напругу, встановити певний соціальний компроміс між буржуазією, капіталістами і найманими працівниками, так званим пролетаріатом, через запровадження мінімальної заробітної плати, максимального робочого часу, соціального страхування, більш-менш пристойних умов роботи. А в чому відмінність між першим і другим поколінням прав людини? Права першого покоління, вони є імперативними, від них не можна відмовитись. Держава не може, посилаючись на певні обставини, сказати, що ми не визнаємо презумпцію невинуватості або не гарантуємо свободу слова. Права другого покоління, вони суттєво залежать від економічного рівня розвитку держави. Скажемо, є цілком очевидним, що мінімальна заробітна плата в Німеччині і в Румунії відрізняється. В Німеччині вона краще. Є так само очевидним, що якість медицини, наприклад, в Швеції і в Болгарії може також відрізнятися. Більш того, в різних країнах світу, в тому числі в західних країнах, існує різне розуміння того, наскільки держава зобов'язана нести цей соціальний тягар, надавати безкоштовні медичні послуги, надавати безкоштовну освіту, особливо вищу освіту. Тому, наприклад, в тій самій Швеції, де великі податки, при цьому держава забезпечує достатньо великий обсяг безкоштовних соціальних послуг. З іншого боку, в Сполучених Штатах Америки, де відносно нижчі податки, держава не забезпечує вам безкоштовну вищу освіту, принаймні масово, і гарантує насправді набагато менший пакет соціальних медичних послуг. Саме тому базовий міжнародний документ в сфері гарантування прав другого покоління, Міжнародний пакт ООН про економічні, соціальні, культурні права, в статті 2 закріплює правило, що держави зобов'язані гарантувати ці права в межах наявних ресурсів, йдеться фактично про економічний розвиток. Наскільки економічний розвиток дозволяє гарантувати, скажімо, соціальне страхування, настільки держава має це зробити. При цьому зрозуміло, що це не означає, що держава може в Конституції закріпити широкий перелік прав соціального чи економічного спрямування, передусім соціального, наприклад, право на житло, право на безкоштовну медицину, і взагалі це не виконувати або виконувати в надзвичайно малому обсязі, так як це сьогодні існує в Україні, де Конституція є фактично соціальною, а іноді кажуть соціалістичною, але здебільшого ці права мають суто декларативний характер. Часто також говорять, що відмінність між першим і другим поколінням прав полягає в тому, що перше покоління – це так звані негативні права, а друге покоління – це так звані позитивні права. Негативні права – це ті,
що забезпечується передусім через невтручання. Держава не втручається в певну сферу людської свободи і гарантує, що і треті особи, і інші люди не будуть втручатися в цю сферу. Наприклад, свобода думки передусім потребує того, щоб держава не нав'язувала суспільству ідей і убезпечувала людину від подібного впливу з боку інших суб'єктів. Позитивні права – це такі права, для реалізації яких держава повинна докласти певних зусиль – юридичних, матеріальних, організаційних. Наприклад, право на безкоштовну освіту не може бути реалізовано тільки через те, що держава його проголосила. Держава має створити мережу публічних шкіл, держава має створити мережу освіти для вчителів і тим самим забезпечити, щоб ця система функціонувала. Насправді, сьогодні не існує в чистому вигляді негативних і позитивних прав. Наприклад, право на створення політичної партії нібито чисто негативне. Держава має створити лише простір політичного життя, в якому люди можуть створювати різні союзи, зокрема і політичні партії. Але в сучасних умовах демократії, демократичні держави можуть фінансувати політичні партії, принаймні найбільші з них, які представлені в парламенті, для того, щоб убезпечити політичні партії від так званої політичної корупції. Наприклад, щоб вони не потребували грошей від олігархів. З іншого боку, право на працю, класичне право другого покоління, не є в чистому вигляді позитивним, тому що держава не зобов'язана надавати працю людині. Вона зобов'язана створювати нові робочі місця, будувати відповідним чином трудове законодавство, щоб захищати працівників. Але дати роботу кожному вона не повинна. Третє покоління прав людини – це так звані колективні права. Їх виникнення зазвичай пов'язують з періодом після Другої світової війни, коли постало питання про право людей на мир. І це було наслідком світової війни, яка тільки що пройшла. Право нації на самовизначення, мається на увазі, зокрема, і утворення власної держави. Крім того, до прав третього покоління відносять так звані права вразливих груп населення. Права жінок, права біженців, права дітей. Зараз також говорять про права четвертого покоління. Фактично йдеться про всі права, які не вкладаються, або ідеї про права, які не вкладаються в три попередніх покоління. Наприклад, говорять про права людства в цілому, наприклад, право жити на безпечній планеті, або права майбутніх поколінь, права в сфері цифрових технологій, наприклад, право на інтернет, права в сфері генної інженерії, наприклад, право не бути клонованим. Якісь з цих прав вже сьогодні є реальністю, наприклад, право на інтернет. Інші ж перебувають на рівні академічних і політичних дискусій. В цілому ж ідея полягає в тому, що права людини не є сталою конструкцією. Вони продовжують розвиватися так само, як і розвивається людство.